О 9-й годині ранку 30 жовтня патріарх Філарет освятить новозбудований храм святих мучеників Бориса і Гліба на вулиці Білогірській поблизу старого автовокзалу. Далі відбудеться божественна літургія, у якій візьмуть участь представники єпископату та духовенства з усієї України. А ще предстоятель Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет на розі вулиць Тарнавського і Київської закладе і освятить перший камінь під будівництво центрального храму Тернопільської єпархії. Там розпочнуть зводити кафедральний собор у давньовізантійському стилі. О 13-й годині буде закладати Святійший Патріарх камінь на будівництво кафедрального собору при великій кількості архієреїв, духовенства Київського патріархату. Тому запрошуємо всіх жителів Тернополя, гостей міста, всіх людей доброї волі розділити з нами радість цього богослужіння, помолитися разом з нашим Святійшим Патріархом, взяти в нього благословення і прийняти участь в такому великому історичному дійстві, яке відбувається один раз на дуже багато років. Запрошуємо всіх, будемо раді бачити вас, кожного з вас на нашому святі.